Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую вас підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви зможете знайти майстрів для виконання плиточних робіт. Хочу поділитися власним досвідом по реконструкції ванної. Вона вже простояла, ця плитка, 20 років, і треба було відновити шви, відновити затирку. Що ми для цього робити треба? По-перше, треба її зняти. І як з'ясувалося, не все так просто її знімати. Якщо на стінах нам допомогло ось такі приспособи, якісно, зручно і доволі швидко майстер зняв затирку для того, щоб нанести нову. То місця, на які попадала часто вода, тут в кутах, вся підлога, ці засоби і близько не допомагали. Тут, я так розумію, вона спресована, туди попадає бруд постійно, і вона стала дуже міцна, міцніша, як скло. Він порівнював з епоксидною затіркою. Ось ми нанесли епоксидну затірку, такою стала за довгі роки звичайна затірка. Що ми робили? Робили, що нам допомагало і що не допомагало. Перше, що я звернув увагу, приніс свій реноватор, але ось таких приспособ вистачає сантиметрів на 20. Хоч вона і коштує 150 гривень, але вистачає сантиметрів на 20 різу. Тому реноватор працював у нас тільки в кутах. Ось ці кути, де неможливо підійти болгаркою. Потім я купив ось такий з гальванікою, з алмазними гальванікою, але також ресурс у них не набагато більший, ніж був у зубчастих. Причому зубчасті я купляв різні, і вони однаково всі дуже маленький ресурс. Але на кутах нічого іншого не допомагало, крім цих приспособ. Звісно, ще є ось такі елементи з вакуумною напайкою, але вони товсті. А у мене тут шов десь 2-1,5 мм, тому треба було застосовувати тільки такі тоненькі. З вакуумною напайкою, яка набагато довше буде служити, вони товстіші, не підійшли. Основну частину роботи здійснював оцей диск Біхай з кутовою шліфмашиною. У нього товщина 1,1 мм, тому для роботи використовувалась міцна рука плиточника, тому що навіть і не пробуйте ви робити такі роботи самостійно. Це треба величезний досвід, щоб не пошкодити плитку. Бачите, він зняв і жодного пошкодження плитки немає. Тому треба вам знаходити достойних плиточників. Вовчику привіт, він достойний, він якісно зробив. Ще хочу розповісти, що самі вузькі місця можна використовувати ось таку приспособу Дремель. Звісно, тільки з тросиком, щоб можна було паралельно підходити, бо сам без Дремель, без тросика буде безполезен. Звісно, можна застосовувати ще тонкіші гальванічні диски з гальванічною напайкою, там, де ви можете в кутах підлізти в самих незручних місцях. Ось такий досвід. І тепер, крім того, що такий доступ здобув, тепер я точно вам скажу, що якщо ви поклали міліметровий шов або менше міліметра, знайте, що ви вже ніколи не відновите цю затирку. Треба буде перекладати всю плитку. А може воно і на краще, бо ця плитка простояла 20 років, це якісна плитка, це глина емальована, але бачите, як вона витримала стільки років. Можливо, треба робити 1 мм і вже міняти всю плитку. Так що запрошую на мій канал, буду радий поділитися власним досвідом, або щоб ви не натрапляли на ті граблі, на які зазвичай люди натрапляють. Всього найкращого, знайте, що Україна переможе. Слава Україні!